Итак, Гита, домашнее задание. Вы следующие далеки записываем домашнее. У вас у Google Classic, подивіться уважно зараз на дошку. У вас у Google Classic вже є урок номер 25 і окремо домашня робота до уроку номер 25. Що йде в урок 25? Тут йде домашнє. І після сьогоднішнього уроку тут буде стояти відео цього уроку. Заходимо, читаємо, що задано на домашню роботу. Ми повинні будемо з розділу 3, бо у нас вже почався 3 розділ, опрацювати параграф 20 і 21. А далі уважно слухаємо. Дати відповідь на запитання тесту, який з'явиться отам в додатковому завданні домашня робота до 25 року, 9 грудня, тобто завтра, з 19 до 20 години. Це означає, що ви до 19-ї повинні вже приготувати урок. Все те, що я сьогодні буду розказувати. Тому що в цей час ви не встигнете готуватися і писати тест. Пройти тест можна тільки один раз. І він вимкнеться о 20-й годині. Він буде надалі вам уже недоступний. Значить, завтра з 19-ї до 20-ї можна з мобільного телефона, можна з домашнього комп'ютера підключитися і пройти цей тест. Домашнє вам зрозуміло? Так. Тепер приходимо до вивчення нового матеріалу. І так, увага, починаємо із параграфа 20-го. Явище інерції, інертність тіла. І так, увага, як завжди, я пояснюю на початку, чим ми будемо займатися на уроці. Подивіться уважно на малюнок. Я думаю, кожен з вас в своєму житті хоч раз спотикався або підскокувався. Так ось, що таке людина спотикнулася? У неї різко зупинились ножки, бо вони за щось зачепились, за камінець, за щось. І ножки різко стали, а ваше тіло в цей момент продовжує рух, і ви можете нахилитися, а потім може при якійсь умові і впасти вперед. Якщо ви підскокнулися, то ваші ноги різко поїхали на льоду вперед, а тіло залишається ще ззаді, бо ножки вперед пішли, а ви залишаєтеся. Ще отам. І таким чином ви або відхиляєтесь назад, або можете впасти назад. Так ось, оце є явище інерції, з яким ми на сьогоднішньому уроці будемо з вами знайомитись. І так, увага. Причини руху тіла. І так, увага. Питанням причини руху займалися люди дуже давно. Ми з вами говорили про рух, але ви не виясняли причину, чому це тіло рухається, або чому воно саме так рухається, а не інакше. Давайте подивимося, більярд. Лежить на столі кулька, вона лежить і не рухається. Яка в неї швидкість у цей момент, діти? Швидкість рівна нулю, правильно. І до тих пір, поки по нею не ударять києм, спеціальною палкою, якою грають у більярд, бо ця кулька буде залишатися при швидкості 0. І тільки після того, як пройде взаємодія двох тіл, у кульки з'явиться якась швидкість. Згодні з цим? Другий приклад. На футбольному полі лежить м'яч. Як завгодно довго його швидкість в початковий момент залишається 0. Але в той момент, коли до нього підходить футболіст, а тепер увага, і ногою ударяє по м'ячу спершу, це буквально якась доля секунди, м'яч деформується. Що таке деформація? Форма. Деформа. Міняється форма. Деформація. Зрозуміло слово? Деформа. Міняється форма. Правильно. Дивимося, він стиснувся під ніжкою. І це доля секунди. Ми це можемо не уловити. Це наскільки швидко, що людський мозок і очки не співають це побачити. І в цей же момент уже у тіла якась є швидкість, яка не дорівнює нулю. Тобто м'ячик почав рухатися. І так, механічна взаємодія. Це вплив між тілами, результат якого є зміна швидкості або зміна форми. В результаті деформації може змінитись швидкість, може змінитись форма, а найчастіше і одне, і інше. Це зрозуміло? Тільки якщо з'явилася швидкість, ми побачили, що тіло рухається, а от що форма могла змінитися, ми не завжди це можемо побачити. Ідемо далі. І так, діти, дослідженням
руху займалися вчені ще з дуже давніх давен. Ми з вами знаємо, що фізика розпочала займатися в давній Греції. Навіть сама назва фізика фюзіс прийшла до нас від греків. Пам'ятаємо це? І означає це слово природа. Так ось Арістотель, давньогрецький філософ, тоді називали вчених філософами, вони в усіх галузях були знатоками, проводив спостереження. А ми казали, що можуть бути в фізиці спостереження, а можуть бути дослідження, пам'ятаєте? Досліди проводить, а потім на основі дослідів створюється якась теорія. Так ось Арістотель проводив тільки спостереження. Так, як ми тільки що з вами говорили, поки не провзаємодіяли тіло з іншим тілом, то м'ячик лежить і в нього швидкість дорівнює нулю. І він зробив висновок. Арістотель зробив такий висновок. Він сказав, що нормальним станом для тіла є тільки стан спокою. Тобто, якщо ми тіло не трогаємо, то це тіло може бути тільки в стані спокою. Діти, а яка швидкість у тіла в стані спокою? Правильно, молодці. Швидкість дорівнює нулю, правильно. Але пізніше, набагато пізніше, 16-17 століття, італійський вчений Галілей, хорошо, правильно, але в даному випадку подивились на його фотографію і скажемо, що ж зробив Галілей? А Галілей провів досліди. Які досліди проводив Галілей? Давайте зараз з вами подивимося на установку, яку зробив Галілей. Він на похилу площину положив м'ячик і катав його, ну, по крайній мірі, 3 рази, так як ми зараз подивимося. Для чого він це робив? А він це робив саме для того, щоб можна було надати тілу однакової швидкості. І так, діти, подивимося. Оскільки м'ячик кожного разу скочується з тієї самої гірки, з тієї самої висоти, то це говорить про те, що швидкість ось оцей момент і в першому, і в другому, і в третьому випадку буде однакова. І так, ви зробили рівні початкові умови. Але тепер далі Галілей змінює подальший хід. Спочатку на горизонтальну поверхню він насипав пісок. М'ячик трошки покотився і зупинився. Пісочок його загальмував. Далі він положив туди якийсь шматочок тканини. І м'ячик скотився, прокотився по тканинці, і шлях подолав який тепер? Більший. Молодці. А потім він залив льодом оцю поверхню, і м'ячик скотився на лід. Ребята, тут би не хватило, мабуть, дошки, щоб показати, куди покотився м'ячик. Він покотився дуже далеко. Тобто відстань у нього була дуже велика. Виявляється, на м'ячик нічого не діє, зверніть увагу, нічого не діє. І в результаті цього м'ячик рухається по-різному. Тут він швидко зупиняється, тут трошки далі, а тут котиться прямолінійно, рівномірно, практично до нескінченності. І тоді Галілей робить висновок, що не тільки стан спокою є нормальним для тіла. Для тіла ще може бути нормальним і рух рівномірний, і прямолінійний. І тепер уже Галілео Галілей робить висновки два. Він каже, я доповнюю той висновок, що зробив Арістотель. Я його доповню. По-перше, я підтверджую те, що нормальний стан – це коли тіло в спокою, а його швидкість дорівнює нулю. І другий варіант – це тоді, коли у тіла швидкість не міняється, швидкість константа. Тіло рухається сталою швидкістю прямолінійно. Це теж нормальний рух. А тепер давайте подивимося, що таке скомпенсування. Значить, ми з вами сказали, або на тіло нічого не діє. Дивіться, на м'ячик, який скотився, далі вже нічого не діяло. Ми його не підганяли, нічим не підштовхували, він просто котився. Тобто на нього нічого не діяв. А інколи можуть казати, на тіло діє зрівноважена сила. Уявіть собі, що ми от з Максимом вирішили з цими дверима провести експеримент.
Я, наприклад, давайте уявний експеримент. Максима попрошу піти за двері і скажу, пхни двері, відкривай їх чи закривай з тією силою, з якою я буду їх відкривати одночасно. Діти, Максим відтіля двері закриває, а я точно з такою самою дією їх відкриваю. Скажіть, будь ласка, що буде з дверима? Вона на місці стоїть. Правильно, Максим. Вони залишаться на одному місці. Це означає, що тіло перебуватиме в стані спокою, якщо на нього діють інші тіла. Але дія цих тіл зрівноважена. Кажуть, скомпенсована. Сашуня, сюди, будь ласка. І так, після того, як багато вчених провели досліди і експерименти, і спостереження за різними явищами, Ісаак Ньютон, який взагалі дуже багато об'єднав і створив так називаємо класичну, дуже часто її називають ньютонівську механіку, сформулював перший закон, який звучить так. Уважно слухає, якщо на якесь тіло або взагалі нічого не діє, або якщо і діють тіла, то дія цих тіл скомпенсована, ми тільки що з'ясували, що таке сила скомпенсована, то це тіло може перебувати в двох станах. Діти, в якому стані? По-перше, в стані спокою, рівномірного і прямолінійного руху. Правильно. І так всі уважно. Ісаак Ньютон, засновник класичної, так називаємої ньютонівської механіки, сформулював такий закон. Так ось, діти, отакий рух, коли на тіло або нічого не діє, або якщо й діють сили, то вони зрівноважені, називається рух по інерції. Це те явище, яке ми зараз з вами вивчаємо. І тому цей перший закон Ньютона називають законом інерції. Закон інерції. Перший закон Ньютона. Ще раз я для вас його кажу, а ви просто намагайтесь його змагнути. Якщо на якесь тіло або взагалі нічого не діє, ми по шайбі вдарили, і вона котиться дуже довго по річці, річка замерзла, снігу немає, льод ідеально гладенький, вона кілометр може проїхати і не зупинятися. І так, ми за неї не діємо, ми один раз подіяли і забули, а вона котиться, котиться, котиться і котиться, рухається по льоду. І так, якщо на тіло або нічого не діє, або діє зрівноважені якась дія інших тіл, то в такому випадку тіло може перебувати в двох станах. По-перше, в стані спокою, тобто його швидкість дорівнює нулю, а по-друге, в стані якого руху? Рівномірного, тобто незмінна швидкість, правильно, Артем, і прямолінійного. Це всім зрозуміло? Так. Всім зрозуміло? Йдемо далі. А тепер давайте явище інерції, а це ж є те явище збереження тілом швидкості. Ребята, а швидкість може зберігатись нуль, або швидкість якась конкретна, але зберігатися. Давайте подивимося такі експерименти уявні на малюнка. Артурчик на дошку. І так, дивимося уважно. У мене є стаканчик. Дома попробуйте всі провести такий експеримент. Взяли стаканчик, взяли листочок із зошита тоненький і взяли якусь легеньку монетку. Положили монетку на листочок. А тепер, ребята, дивимося, як буде і тіло, буду діяти на листочок. Дуже швидко його буду приймати. А на монетку я до неї навіть не торкатимусь. Ребята, вона лежить. Чому дорівнює швидкість монети? Нуль. Правильно. А тепер я з-під неї швидко прибираю листочок. В неї вже якась швидкість. Не буде в неї швидкості. Вона просто опуститься вниз у стакан. Тобто вона і не подумає летіти за цим листочком. Оце понятно? Але увага! Якщо я повільно почну винімати листочок, то вона прямо з листочком буде кудись уже убиратися. Оце всім зрозуміло? Йдемо далі. Подивились на ось оцей малюночок. Велосипедист намагається їхати на велосипеді. І в нього це дуже гарно виходить. І велосипед, і людина рухаються з однаковою швидкістю. Потім раптово велосипед наїжджає на якусь перешкоду і зупиняється. Велосипед не двигається, а людина. А на неї нічого не діє. Це ж на велосипед подіяла перешкода. А на людину ні. І вона по інерції намагається зберегти свою швидкість. І що в цей момент? Падає. Куди падає? Вперед. Туди, куди рухалась. Діти, а тепер уважно.
дуже уважно дивимося ось на цей малюнок, бо тут ще буде два варіанти. І тільки після того ви зможете мені пояснити варіанти за цей задачі. І так, у мене є візочок, і на ньому сидить іграшковий ведмедик. Вони спочатку в стані спокою. Потім я дію на візок і його штовхаю. Ведмедика я в цей момент трогаю? Ні. Візок поїхав, а ведмедик хоче зберегти швидкість рівно нулю. І візочок з-під нього їде, а він хоче бути отам. І він залишається там. Через що він що робить? Відхиляється назад. Через певний, діти, а якщо я дуже швидко вштовхну візочок, що буде з ведмедиком? Він просто злетить в нього. І залишиться отам, де був. Бо він буде зберігати свою швидкість сталою. Нуль. Тепер і мене дуже швидко штовхнули, не впав ведмедик, але відхилився, потім став рівно. І дивіться, далі він з візком рухається з однаковою швидкістю. Правильно, Максим, з однаковою. І раптом на перешкоді візочка стає ось тут така невеличка стінка. І візочок різко зупиняється. А ведмедик молодці, він літає вперед, тому що він на нього нічого не діє, він продовжує свій рух вперед. І так, ребята, аналогічно з молоточком. Давайте подивимось. Я хочу надіти молоток на ручку. Я надіваю легенько, але він в момент удару може злетіти. Потім я молоток із ручкою опускаю вниз, і ручка різко зупиняється. А на молоток хтось діє? Ні. Він що робить? Вниз. Вниз, молодці. Він продовжує рухатись і опускається вниз. Аналогічно. Я ударяю по ручці, і ручка йде вперед. А молоток ніхто по ньому не... Ні, він на місці. А ручка вперед. І він надівається. А тепер, ребят, да, ще такі... А таке питання. Як ми візьмемо, так замахнемося молотком. Що буде з молотком, якщо не закріпить? Правильно, ручка залишиться, а він по інерції. Тільки кожного, ребяточки, ви все молодці розказуєте, тільки кожного разу добувайте слово. Полетів по інерції, бо ми на нього не діємо. Ви поняли? По інерції. А тепер запитання, такого плану буде на тесті точно. Уважно подивились на два малюнки. Тепер ваша задача сказати, що трапилось з вагоном у перший момент. Він різко почав їхати. О, неуважні. Максим молодець, він різко почав їхати. Або, дивіться чому. Дивіться чому. Людина стояла. Вона... А потім ноги різко з вагоном пішли, а вона ще отам залишилась. І щоб там залишитися, що вона робить? Падає назад. А тепер діти. Може бути, він не просто стояв і пішов. Він мог їхати, а потім із більшою швидкістю. Тільки швидко збільшив швидкість. Ви поняли? А тепер уважно. Різко зупинився. Або поїхав на зону. Або зменшив швидкість, або була якась перешкода, і він яка зупинила поїзд, а людина не трималася і поїне умнічка. Даша умнічка. Свою швидкість залишає так, і само в автобусі. Молодець, в автобусі хто їде, той знає це явище. Так, автобус починає їхати. Правильно. От тепер ви перевірите це. А тепер, ребята, уявили собі ще таку картинку. Ви прийшли додому і хочете витрусити постілочки. Давайте пригадаємо, як ми це робимо. А у постілочках є пил, який нам треба позбутися на вулиці. Ми би не вийшли на вуличку з постілками. Що ми робимо? Ми піднімаємо гору, пил різом, разом із постілкою піднімається вгору, потім ми різко опускаємо вниз постілку, а пил на місці, або ще й вгору рухається. По інерції, правильно. А якщо є вітер, він його на сторону знесе. Правильно? Так. От вам явище інерції. Дивіться, скільки ми з ним зустрічаємось. А тепер увага. Задачі після 20-го параграфа. Так, молодці, всі на дошку. Артур, все. Молодці, гарно відповідали, тепер всі на дошку. І так, у вас є ось такий малюночок. Зараз я спочатку пояснюю дію цього малюнка, потім читаю задачу. І по принципу ви мені повинні її будете пояснити. І так, увага, в мене є дуже масивна свинцева куля. Дуже масивна, вона дуже така здорова і важка. Якщо ця куля впаде на стіл, то вона, мабуть, має вже і стіл пошкодити. Через що її на цепочку додатково вішають на цепочку, щоб як обірветься ниточка, ця куля не впала, а повисла на цепочку.
Всі зрозуміли? А тепер дивіться, ця куля, з неї до двох боків приєднана тоненька ниточка, яка дуже легко може обірватися. Одна ниточка згори, а одна внизу. А тепер особливо уважно слухайте. Якщо я різко дергаю за ниточкою внизу, що в мене виходить? На кулю я ніяк не дію. Вона залишається в стані спокою. І коли я різко дергаю, обривається нижня ниточка. А верхня висить? Ні, ні, це швидка. А верхня залишається. А тепер ні, а за верхню ніхто не дергає, Максим. А тепер я починаю повільно опускати вниз. Натягується нитка, і вона... І починає кулька опускатися вниз. І тоді рветься верхня ниточка. А тепер, діти, увага, а тепер я читаю задачу номер 6 по цьому принципу. Уважно слухаємо. Чому? Коли ми прополюємо огород і вириваємо бур'яни із землі, занадто різким рухом, чому цього не можна робити? Різко рвати бур'ян. Чому треба повільно тягнути? Так, повністю відповідає, тільки голосно повністю. Тому що як ми різко вириваємо, там ще ж ну, частина остається. Як ми в землі. Да, а як ми помаленьку, то все виходить. Абсолютно правильно. І це буде все рух по інерції. Ви б зрозуміли, якщо я швидко дергаю, я зверху листочок зірвала, а корінчик залишиться в спокій. А що, я що? Не маю із-за того, що коріння, воно ось так ось якось росте, і земля держить, якщо ми різко, ну, дуже швидко починаємо, воно впирається в землю правильно. І не дає молодець, зірвати. Молодець, Даша дуже прекрасно пояснила. Ребята, зараз ще пару задачок, але вдома ось цю вправу, той. Антон. Артем. І так увага. Чому водій, побачивши перехожого, що переходить перед ним дорогу, не може миттєво зупинити транспортний засіб? По інерції. Воно по інерції передається. Віктор жме на гальма. Але по інерції. Він дійсно на машину, а на тіло він... Він тисне на гальма, а колеса зупинилися, а машина юзом йде. Правильно? По інерції. Так, все, ребяточки. А тепер скажіть, будь ласка, таку ситуацію. Верші. Так, все. Я поняла, цікаве було запитання. Всі сюди. Саме головне, перед машинами не бігати. Ми тепер чітко знаємо, чому. І так, увага. Уявіть таку ситуацію. Вершник швидко скаче на коні. Що буде з вершником, якщо кінь спіткнеться? Куди? По інерції. Оці ми розглянули, шосту ми розглянули. Дома подивитись на оці задачі, для того, щоб легше було відповідати на тесті. А тепер приступаємо до параграфа номер 21. Маса вимірювання маси тіла. Проводимо такий уявний експеримент. В мене є два візки. Подивились на їхній зовнішній вигляд, візки однакові. Значить, мають однакові параметри. Вони з'єднані через проволочки. Дивимося дуже уважно. Ці металеві проволочки розійдуться і відштовхнуть візки. Щоб цього не трапилось, їх зв'язали ниточкою. А потім цю ниточку перерізали. Проволочки розвернулися і візочки роз'їхались. Оскільки візки були однакові, правильно, відстані були однакові. Тепер на один з візочків я ставлю дві важкі гири. Я міняю умови нашого експерименту і проводжу той самий експеримент. Ті самі проволочки. Та саме все відбувається. Але там, де стало... Там більше все. Воно від... на місці. Ні, чуть-чуть від'їхав на меншу відстань. А там, де немає, він поїде швидше. Так само, правильно, швидше і далі. Абсолютно правильно. Чи бішувати мене більше? Так ось увага, всі тіла, діти, всі, яке б ви тіло собі не уявили, навіть ті, що ми не бачимо, атоми, молекули, навіть ми їх побачимо, піщиночка, дуже манюсінька піщиночка, і велика планета Земля, Сонце, зорі, галактики – все має свою характеристику інертність. Що таке інертність? В момент руху по інерції, чим інертніше тіло, тим воно довше буде зберігати свою швидкість. Тобто довше не захоче міняти. Якщо в нас в автобусі буде двоє людей, один дорослий, а одна дитина, то в результаті дитина швидко зміни свою швидкість.
А дорослий ні. Він Боже, дух. Він масивніший. Він масивніший, абсолютно правильно. Інертніший. Бо він інертніший. Значить, що таке інертність? Дивіться, що таке інерція? Те, що ми про що говорили в 20-му параді, це явище. Явище, при якому тіло зберігає свою швидкість незмінною, якщо на нього або нічого не діє, або діє сила зрівноважена. А що таке інертність? Це вже властивість тіл. Всі тіла мають інертність. І ця інертність показує, чим довше я повинна діяти, що тіло буде зберігати по інерції свою швидкість, довше тримати її, тим інертніше тіло. І ось характеристикою інертності є маса. Взяли ручки і пишемо. Маса – це міра інертності тіла. Маса – тире. Пише Саша. А число дефектів? Маса – це міра інертності тіла. Маса – тире. Це міра інертності тіла. А інертність – це властивість, які мають тіла. Всі тіла мають цю властивість. Немає тіл без інертності, без такої властивості. Дашенька, потім, хорошо? Я хотіла спитати. А ну, спитай. А ось тут, ось там, де є, ну, де є? Там не діє, як його зараз? Сили якісь. Сила тяжіння. Діти, так, сила тяжіння. Ні, все правильно. Діти. Я просто не можу. Я б розказала про силу тяжіння, ми ще про неї просто не вчили. Я просто хотіла сказати. Да, діє. А ще і за тут, і тут. Вітру, в якому напрямку? Тут вітер не враховується. Давайте будемо так думати, що вітру тут немає. Ми проводимо експеримент. Тут поки що, розумієте, я слово сила не можу використати. Тим більше сила, земного тяжіння. Ти умничка, що ти це знаєш. Ми про це через пару років будемо говорити. Ти поняла? Через що я вже скажу, дія іншого тіла. А я не кажу дія сили, зрозуміла? Тобто я ще просто не можу використати термін, який мене вчили. А так ти все правильно кажеш. І так, діти, маса – це міра інертності тіла. Це нова фізична величина. Це означає, що ми повинні вивчити визначення, букву, одиницю вимірювання, як завжди. І так, слово маса починається буквою М. Для нас дуже нам пощастило. Тут теж вибрали буковку, яка називає, яка пишеться М латинське, маса. Маса, записали, маса має буковку М, маса. Міш, пишемо. Дальше, якими ж одиницями повинна вимірюватись маса? Ребята, ну подумайте, якими кілограми. Кілограми ще? Грами. Тони. Центнери. Центнери. І так далі. Ребята, в системі СІ, а що таке система СІ? Система інтернаціональна, молодці, це ми знаємо, є одиниця основна, це кілограм. Тобто і в нас, і в Сполучених Штатах, і в Англії, і в Німеччині, і в Франції всі знають, що якщо маса, то основна одиниця – це саме кілограм. І так, ми вже зрозуміли, що маса – це міра інертності, а інертність – це властивість, яка притаманна всім тілам. Позначається, якою буковкою діти маса? М. Якими одиницями? Кілограм. Не тільки кілограми. Кілограми. Тонами, центнерами. А основна кілограми. А основна кілограми – Артем молодець. Ідемо далі. Давайте послухаємо, що ми повинні знати до тесту. Ви вже чітко повинні повторити і знати, що одна тонна – це є 1000 кілограм, або 10 у третій. Скільки ноликів, скільки там стоїть число, 10 які степені. Один центнер, ребята, це 100 кілограм, а отут помилка, щас минуточку, я допишу, це 10 у другій кілограма. Вони просто повторили те саме. Далі, 1 грам. Це 1/1000 частина від кілограма. Що означає слово мілі? Тисячна частина. Дивіться, міліграм – тисячна від грама, а грам – тисячна від кілограма. Міліграм – 1000, це до грама дійшли, а оце ще 1000, 3 нолика до кілограма. 10 у мінус 6. Всі це запам'ятали? Тепер увага на властивості. Діти, всі уважно слухаємо властивості маси. По-перше, у ньютонівській механіці, це от тій механіці, що отой Ньютон, ми бачили фотографію, сформулював, в класичній механіці, визначено, що маса тіла не залежить від швидкості. Що це значить? Чи ви стоїте,
чи ви сидите, чи ви рухаєтесь в літаку, чи ви їдете в поїзді, в автомобілі, чи ви просто йдете, від цього ваша маса не поміняється. Як була, наприклад, 40 кілограмів, така вона і залишається. Да. Від швидкої дадайте. Наступна, послухайте таке цікаве слово. Ми поганенько вчимо нові визначення, у нас тоді проблема на тестах буває. Адитивна властивість. Діти, послухайте уважно, що таке адитивна властивість. Це якщо тіло складається з кількох інших тіл, то загальна маса складається із суми мас цих тіл. Подивились уважно, у мене є мішечок з яблуками, на ньому написано 2 кілограми. Що таке 2 кілограми? Це вага мішечка, це явно не 2, а менше. Вага всіх яблучок, і якщо туди слимачок ще залізе, то ще й вага слимачка. І оце все разом, сума мас додається. Оце є адитивна властивість. Зрозуміли? Зрозуміли. Так. І перед ваші очки у місті Севрі під Парижем у Франції є так називаєме бюро мір і ваги. Так ось у ньому лежить еталон маси. Це сплав з платини і іридію, такий циліндр. Для того, щоб, не дай Боже, він не обвітрився, його накрили двома скляними колпаками, ще й викачали з-під нього повітря. І оце зберігають еталон, тобто зразок одного кілограма. Бо кілограм – це що? Основна одиниця, вимірювання якої фізичної величини? Маси. Молодці! Йдемо далі. Діти, виміряти масу можна двома способами. Все, що можна покласти на терези, ми можемо зважити. Все, що ми можемо покласти. У нас з вами на лабораторних роботах будуть терези, і оце називається різноважки. Гірки, як ми кажемо, різноважки. Тепер давайте пригадаємо, на лабораторних роботах ми найчастіше використовували прилади, в яких була шкала. Ми ще шукали ціну поділки, пам'ятаєте? Так ось. У терезів, ось отаких конкретно терезів, шкали нема. Там є просто стрілочка. І стрілочка відхиляється. І як тільки вона стала посередині, зрівноважено. Правильно. А тепер дивіться, ми сюди поклали якесь тіло, а сюди поклали якусь кількість різноважок. Як узнати масу тіла? Додати різноважки, бо яку характеристику має маса? Адитивні, що можна маси, що робити? Додавати. І так, ребята, все, що можна зважити, ми будемо зважити. Але тепер представте собі, ми можемо на якісь терези покласти планету Земля, Сонце. А якийсь атом піймати і покласти? Ні, не можемо. Так ось, якщо ми не можемо тіло зважити, його масу визначають способом взаємодії. Два тіла взаємодіють. Земля з сонечком взаємодіє. Електрон з ядром атома взаємодіє. І в цей момент, ми з вами вже говорили по попередніх дослідах, чим маса тіла більша, тим цього швидкість цього тіла буде яка? Менша. Така залежність називається обернено-пропорційна. Зверніть увагу, відношення мас оберненому відношенню швидкостей. Ребята, а можна цю формулу замінити? Як мені обрати дроби? Яке правило ми з математики знаємо? Добуток крайній член дорівнює добутку середній. Крайні члени М1 на В1. М1 на В1. Ось вони. Дорівнює добутку середніх членів. На оці, за принципу цієї формули, у нас буде розв'язуватися багато задач. Будьте уважні, не забудьте оцю формулу. Йдемо далі. А тепер починаємо. Взяли ручки, приготувалися дуже гарно, швидко за мною прописувати задачі. І так, перше, оскільки в нас вирази, слово «дано» можна не писати. Це не задача, це вираз. І так читаємо. Виразіть в кілограмах такі значення маси. І так, я пишу, що мені потрібно. Так все, всі заспокоїлись, приступили. Мені потрібно в кілограмах виразити. І так, всі маси треба виразити в основних одиницях маси. Перше, варіант А – 0,1 грам. 0,1 грам. Переписуємо число 0,1. Пригадуємо, що грам – це одна тисячна від
кілограма. Значить, замість слова грам я пишу 0,001 і тепер уже пишу кілограма. Залишилося мені тільки помножити два числа. 0,000 і четверта одиничка. Після коми 4 знака, 3 нулика і 1 одиничка в кілограмах. Можна записати в стандартному вигляді. 10 у мінус четвертому, бо знаків 4 після коми, кілограми. Варіант Б. 200 міліграм. 200 міліграм. Переписуємо число 200. І так, міліграм, мілі – це 1/1000, давайте отак поки що напишемо, від грама. Це дорівнює, уже два нолики я скоротила і отримала 2 поділити на 10. Получаємо 0,2. Замість слова грам я повинна написати, що це у мене міліграми. Значить, що мені грами перевести в кілограми. Грам – це 1/1000. Знову 1/1000. 0,1/1000 вже від кілограма. Це дорівнює, ми з вами писали, 2 на 10 у мінус четвертій кілограми. Далі. 3 тонни. А, Б, В. 3 тонни. У тонні 1000 кілограмів. Замість тонна, щоб нічого не помінялося, замість слова тонна я пишу 1000 кілограм. В результаті отримую 3 на 10 у третій кілограма. І залишилось 40 центнерів. В. 40 центнерів. Переписуємо число 40. Один центнер – це є 100 кілограмів. В результаті я получаю 4000 кілограмів або 4 на 10 у третій кілограма. Таким чином першу задачу ми з вами розв'язали. Тепер давайте уважно подивимося на задачу номер 2. Знайти суму. Ми пам'ятаємо, що маса має адитивну властивість. Загальна маса тіла, яке складається з якихось частинок, дорівнює сумі мас цих частинок. Просимо, просять нас додати 5 кілограмів, 200 грам, 150 міліграм і визначити все в грамах. Тобто кожну з цих величин мені потрібно, якщо вона не в грамах, то перевести в грами і потім додати. Починаємо переписувати перше рівняння. 5 кілограм переводимо в грами. У кілограмі 1000 грам. Значить, тут буде 5000 грам. Додати 200 грам. 200 грам. І додати 150 міліграм. Давайте зразу запишемо. Мілі. Тисячна частина від грама. Значить, поділити на 1000. Якщо я 150 поділю на 1000, я отримаю 0,15 грама. Тепер я можу додати. 5000 додати 200. Це буде 5200. І після коми 15 грам. Ми перший вираз розв'язали. Далі другий. Нас просять записати в кілограмах. Тобто я всі значення повинна перевести в кілограми, якщо вони в інших одиницях, і тільки потім додати. Другий приклад. 5 тонн переводимо в кілограми. В тоні 1000 кілограм, значить буде 5000 кілограмів. 5000 кілограмів. Додати 350 ні в що не переводимо, бо вони в кілограмах, 350 кілограмів і додати 500 грам. 500 грам – це пів кілограма, 0,5 кілограма. Тепер можемо додати. 5000 плюс 350 буде 5350, 5 кілограма. Ну, і давайте тепер розв'яжемо останню задачку уже у степенях. І так, третя задачка. 1900 грам. 1900 грами переводимо в кілограми.
у кілограмі 1000 грам. Значить, 1 грам – це 1/1000 на 10⁻³ кілограми. Додати 100 міліграм. 100 помножити на 10 міліграм. Це тисячна частина, давайте спочатку у грамах, міліграм. Значить, це буде 1/1000 від грама, а грам – це 1/1000 кілограма. Значить, 10⁻⁶ кілограма дорівнює. І так, мінус третє. Це означає, що ми кому на три знака перенесемо і поставимо, щоб був кілограм. Це буде 1,9 кілограма. А тут нам кому треба перенести на 6 знаків вперед. Три знаки – це 0, 0 і 1. І ще три нолика спереді. Плюс 0 цілих, три нолика і 1 кілограми. Що у нас виходить при додаванні? 1,9. Після дев'яточки у нас іде 2 нолика і 1 кілограм.